Привіт, Україно! Невеличке оглядове відео наших озимих зернових після перезимовки вже. Якби я сподіваюся, що далі з ними вже дуже погано нічого не станеться, тому що якби сподіваюся знову ж таки, що самі небезпечні фази там погоди, морози пройшли. І думаю, саме час зробити огляд. Тут ще нічого не робилось, підживлень нічого ніяких не робилося. Якщо не буде опадів, то за пару днів будемо робити ці всі роботи. Значить, поле у нас після сої. Посіяна була озима пшениця на метр 45-50 штук на погонний метр. Міжряддя 15 сантиметрів. Пшениця, правда, не пам'ятаю, яка. У нас їх три сорти були, по-моєму. Я не пам'ятаю вже точно, яка тут. Не суть то важлива. Вегетація, в принципі, вже помаленьку відновлюється. Корішки вже новенькі з'являються. Загальний вигляд, її, я думаю, бачите на екранах. Була жовкла, пожовкла така страшненька, больненька. Але зараз вже з теплом непогано таки починає відходити і налаштовуватися на нормальний розвиток. Це тут у нас така картинка по сої. Далі покажемо ячмінь після кукурудзи і пшеничку після кукурудзи, і, можливо, навіть після соняшників теж покажемо. Вашій увазі пшеничка після кукурудзи. Про строки посіву там і все інше, друзі. Ну, добавлю, я думаю, відео сюди, бо, чесно, не дуже готувався. І тому не можу так прямо зразу стверджувати про строки, але не пізні. Не пізні. Вигляд ось такий має. Висів теж однаковий. Розкущена, в принципі, я б сказав, непогано. А там вже спеціалісти в коментарях вирішать це діло. Де погано, де непогано. Але, тим не менш, слава Богу, жива, розвивається. Теж була така жовтенька, ми раніше спостерігали. Страшнувато за неї було, але витримала. Все нормально. Будемо сподіватися на хороший врожай. Натрапив на приклад, не спеціально зроблений тут клиночок, виходить. І так вийшло, що на цьому ж полі, це після соняшника, після кукурудзи, точніше, пшеничка, подвійний висів, це тут виходить по 100 штук. Ось і дивіться вам для контрасту. Он по 50 штучок, бачите відтінок, колір, стан. І по 100 штучок, бачите відтінок, сухе листя, колір, стан і все інше. Хвороби, стрес. Ось тут, де переходить знову на 50 клиночок. Ось, будь ласка, все нормально, все зелено, все гарно. Ось вам і норма висіву. Звісно, передати прямо відчуття і пейзаж, який зараз вимальовується, в мене не вийде через камеру. Але щоб ви приблизно розуміли, зараз от зробив світло таке, як відповідає дійсності, бо ще зараз вечір. І он сонечко таке. Тільки що таке величезне було, ну поки я нателився, поки вмівкнув камеру, воно і знову трошки заховалося. Краса. Просто краса. Уді, старушка, я в печалі. Заморився. Заморився? Та ти ж молодий. Так сьогодні скільки роботи перероблено. Ну то ти що, сьогодні ж неділя. У нас нема вихідних праздників. У мене є праздник. Якийсь єврейський там. Єврейський? Треба подивитися, бо я чую, це упущення моє. Ну це, бачиш, виговор тобі. Так, ячмінь. Ну, дай Боже, не пропав. Це саме головне, бо такі морози там на голий ґрунт, то дощ, то сніг, то гололедиця, то таке. Ну, коротше, факторів вистачало. Ми сподівалися, що він хоч виживе. Ну, ще не до кінця відійшов, якби, але вигляд вже точно можна сказати, що він живий, тому що зелена маса є, корінці живі, все нормально, все
розвивається. Ще до слова про пересіви. Ось, друзі, бачите, края. Це ж краї обходимо, потім поки заїжджаєш, ось жовті, бачите, по пересівах. А вже по полю він трошки швидше відходить. Ось знову вам природа показує, поле показує, культура показує густоту посіву, яка, ну, повинна, не повинна бути, яка, власне, можливо, краще. По полю приблизно однакова картинка, якби таке, ми від краю, звісно, недалеко відійшли, але загальний фон поля все рівно якби проглядається, тому сильно далеко йти не будемо. Тут у нас теж щось штук 40 до 50, не більше, на гектар. Після кукурудзи на зерно. І вигляд загальний має ось такий. Ну, скажімо так, середня картинка, але головне, що живий. Головне, що живий, для нас це головний фактор. Відійде, ось через пару днів підкинемо йому азоту. І я думаю, що діло буде. По волозі у нас ось, бачите, ну, зразу грязь. Ще треба пару днів зачекати. Ну, якраз підтягнемо там роботу, подивимося там борону, підготуємо там те, все. І будемо готові до роботи. Так що, так от якось. Такий огляд зробили. Дуже задоволені, що ячмінець живий. Це саме головне. Так що, таке. Давай хоч всю лопатку треба хоч обновити. Євросемовську. Бо я її взяв, тільки що рився цим кукурузинням. Що, вимазав? А, ви вже її... Так ви її вимазали. 3 сантиметри. Що ти кажеш? Глибина посіву. А як ти побачив це? Ану, покажи. Ось озернинка. Так, підожди, дай зведуся. Оно зернинка. Так. Ну. Бачу зернинку. Ну, я побачив, люди побачили чи ні, я не знаю. Он, зернинку бачу, так. Ну, і ось, ну, десь кінчик лопатки. 2,5 і 3 сантиметри. Ні, ну 3, Юр, мабуть. Ну, 3, ні, ну я... Вузол кущення, ну, трьошка. Ну, СЗ-шка, ти знаєш, що воно таке, прям точно ти не положиш. От бачиш, от толк від Євросему, да? Mm-hmm. Подарочка в нагнав, малий не бачу, бо він щось буде пеніться, що ми його лопатку отжали назад. Mm-hmm. Лопатку це і все, ми вже знаємо, наскільки ми сіяли. Як сіяли, ми не знали, наскільки ми сіяли, а як уже посіяли, подивились, що на 3 сантиметри. Так і живемо. Положили, ну, да, сівок. Прокинулось, да, вже? Да, оце ж нове, вторічка йде. Ану, отак от. Так, да, оце ж біленькі корінчики, ну це хорошо, значить він живий, все нормально, все чотенько. Так він живий, диви, який. Ні, ну знаєш, як воно анабіоз може бути, і потім. А, воно зернина, так? Да? Зернина? Ось ж зернина, ось, так. Да. Ну, 3 сантиметри, да, та буде 3 сантиметри, та міряли вже. Да, єсть? Ну, єсть. Єсть трьошка. О, і плюс он молоді корінчики, я, ну, ще раз покажу. А, видно їх на камері. Ну, пшениці ми виривали за кадром, така сама історія була по корінчикам. Як можна посчитати, скільки тут? Ну, одна зернина. Ну. Скільки тут? Ну, ось, вважаю, все, що тобі вони вилазять. Оце одна, дві, да. Три, чотири, п'ять, шість. Ні, вони ж по два ось, дивись, вилазять. А, це по два? Ти мене зараз опозориш перед спеціалістами. Та ясний спеціаліст, я тебе ось питаю. Ось, ну ось, це може бути теж погано дійде тоді пізніше, поняв? Ну, хай, допустимо. Ну, навіть шість, навіть шість, Юр. 8, 9, 10. А це ти взяв взагалі десь на краю поля, а краєвий ефект, там всі діла? Я зайшов в центральний, ну так, взяв просто і все. Ну коротше, навіть якщо штук 6, то це дуже хороший результат. Вони 6 колосків, навіть якщо випустить він 5 чи 6 колосків, ну він випустить їх розвиненими, нормальними, дорідними, а не так ото. Можна... Буханочками. Да, буханочками. Можна 100 штук на метр, знаєш, як от пшеницю дивились. А воно буде там в колоску по одній зернині, а те все буде пустоцвітом. І якого чорта його сіять по 300 кілограм на гектар, якщо можна посіяти 90 і получать такий самий урожай. Так лучше натура. Ну, натура, да, краще може. Ну, коротше. Таке. Ну добре, на цьому будемо завершувати, бо ми вже трошки затягнули це все діло. До побачення, Мусянь. До побачення. От так. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! От так, все. Все, побіжали додому. Все, до побачення.